Європарламент розпочав процедуру позбавлення імунітету двох своїх членів. Офіційно їхніх імен не назвали, але джерела близькі до розслідування повідомляють, що це бельгієць Марк Тарабелла та італієць Андреа Коцоліно. Голова Європарламенту Роберта Мецола написала в соцмережах: «Безкарності не буде, жодної». Зняти з них депутатську недоторканність хочуть у межах розслідування корупційного скандалу довкола чемпіонату з футболу в Катарі. У справі вже заарештовано кількох євродепутатів. Серед них заступник голови Європарламенту – грекиня Єва Кайлі. У грудні її позбавили повноважень. Її звинувачують в участі у злочинній організації, відмиванні грошей та в корупції. Припускають, що Кайлі брала хабарі від уряду Катару за те, щоб сформувати в очах керівництва ЄС позитивний його образ і добитися того, щоб цій країні дали право провести футбольний чемпіонат. Як повідомляють, у брюссельській квартирі Кайлі виявили сумки, у яких було 150 тисяч євро. Сама колишня депутатка стверджує, що вона про них не знала і що це нібито гроші її супутника Франческо Джорджі, якого теж затримали. Під варту взято й батька підозрюваної. У нього знайшли валізу, у якій було 750 тисяч євро. У межах розслідування провели вже коло 20 обшуків, зокрема й у будівлі Європарламенту. Тим часом наприкінці грудня суд подовжив попереднє ув'язнення Кайлі ще на місяць.